За всі роки незалежності української держави, мабуть, мало хто використовував або просто знав термін «внутрішньо переміщена особа». Але через останні події на сході країни мільйони українців опинились віч-навіч з такою проблемою. Бойові дії змусили людей, залишивши власні домівки, шукати притулок в інших регіонах держави, про що, в свою чергу, свідчить статус переселенець. Вони були вимушені залишити не тільки рідні оселі, а й все, що пов'язано з нормальним життям, а саме робочі місця, рухоме майно, якщо воно, звісно, вціліло під обстрілами терористів, а також все інше, що має середньостатистична українська родина. Саме в такій ситуації і опинилась сім'я Колодяжних. Донецьк я покинув, бойові дії возле моєго дому почалися 26 мая. Був страшний бой з вертольотами, там, со всеми этими, с ракетами. А потом где-то в течение... А потом тоже страшно было. Неделю был грабеж, метро грабили. Тянули там и стрельба была, и друг друга стреляли, и рвали за вот, этот, за вот это, за вещи. А потом уже началось так вроде бы как затихло. Просто там постреляли, там час-полтора. Там по аэропорту приезжали эти ДНР, ставили миномет. Недалеко возле нас там на кладбище шарахнули по аэропорту пару раз, и там осветительные ракеты, оттуда выстрелы, и уехали так, ну, более-менее. А потом, после начала июля, как пришли со Славянска, начались отъем машин, у дочки чуть машину не отобрали. В пошуках соціального порятунку подружжя Колодяжних спершу вирушило до Запоріжжя, де вони вперше й отримали щомісячну адресну допомогу особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення АТО. Надається така допомога для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Шахтар-пенсіонер разом з дружиною, чиє місце роботи Донецький аеропорт розбомбили разом з домівкою, використовували державну допомогу згідно з її призначенням. А саме сплачували за орендовану квартиру. Але через відсутність будь-яких інших грошових надходжень для подружжя такі життєві умови виявились непідйомними. Тому вони і вирішили змінити місце проживання з міста Мільйонника на більш дешевий варіант – в Очаковському районі Миколаївської області. Зупинилися на варіанті в селі Куцуруб. Орендодавець за символічну плату здав подружній парі свою будівлю, яка на той момент відповідала словосполученню «житловий будинок» лише на папері. Стрілися в Очакові із-за того, що... Поскольку у меня легкие, тут воздух хороший, климат хороший. И потихоньку начал отстраивать на квартире с правом, чтобы выкупа и отстраивать. Оказалось, что помощь, которую я получал на жилье, я теперь получал незаконно все. А деньги эти я пускал на стройку дома и оплату за... Ну, за съем жилья фактически. Фактически это за съем жилья. Ну, я скажу, я с тебя ничего брать не буду, просто коммунальные платежи сам плачешь, а вот эти деньги будут мне идти за дом. И когда говорит, выплатишь, тогда выплатишь. Согласился ни в долларах, ни в рассрочку. Когда выплатишь, тогда и выплатишь. Згідно з чинним законодавством України, в разі придбання житлової нерухомості на вільній від окупантів території України або поза зоною проведення АТО, внутрішньо переміщена особа має сповістити про це соціальну службу протягом 3 днів з моменту укладання договору купівлі-продажу. Після чого припиняються виплати щомісячної адресної допомоги. Подружжя Колодяжних при черговому заповненні заяви на отримання допомоги не вказало наявність у власності житлового будинку, який голова сім'ї придбав у розстрочку на невизначений термін, що в свою чергу через півроку з моменту придбання нерухомості спровокувало судовий позов від Управління соціального захисту населення Очаківської районної державної адміністрації. Граждане Колодяжные, они у нас стоят на учете как внутрішнє переміщення особи і получали соответствующую помощь. Согласно законодательству, при приобретении жилья они должны были сообщить об этом в управление для того, чтобы помощь была прекращена. Ими этого не было сделано. И государству таким образом был нанесен ущерб в размере определенной суммы, которую мы сейчас хотим, чтобы эти граждане компенсировали.
Прокуратура інкримінує вимушено переміщеному подружжю підробку документів, шахрайство та заволодіння державними коштами. Сума, яку колодяжні мають повернути державі, складає трохи більше 15 тисяч гривень. Постають прості питання, чи насправді колодяжні умисно не повідомили управлінню соціального захисту населення про своє придбання, та куди півроку дивилась державна установа, виплачуючи їм фінансову допомогу. Ну, потому что мы не знали о том, что у них в собственности есть жилье. Получилось. Люди оформляли заявление, писали 6 ноября. 24 ноября они покупают собственность, жилой дом, но об этом не сообщают. Фактически, получается, весь период оплаты мы выплачивали эти деньги, потому что на момент написания заявы собственности жилья не было. На судовому засіданні звинувачених захищають одразу два адвокати. Перший відстоює соціальну сторону питання, адже в тому чи іншому разі рішення придбати будинок було прийняте під час складних життєвих умов. Другий захисник працює вже безпосередньо з карною складовою справи. Саме ж подружжя стверджує, що просто не знали про необхідність повідомляти до відповідних установ про придбання нерухомості. До того ж, саме поняття житлового приміщення у старін судового процесу дещо відрізняється. Сказав мій муж, що да, по документам це дом. Ну от, якщо б хтось виїхав туди і подивився, там бабушка держала скот. От ми зараз там в той кімнатці живемо. Плита одна, комфорка 18 века, мабуть. Жить там вообще, вы понимаете, ну если вот вы люди, вот если у вас есть жилье, и у меня оно было, то сейчас это не жилье, у меня все загнило. У меня сейчас вот девочки, если поедут, посмотрят, я подниму кровать, у меня вся нагнила. Пожалуйста, не хвилюйтесь, успокойтесь. У меня все загнило, это не жилье. Там где вот он, вот эти, вот она говорит, комнатку, да, он поделил. И начал делать, это правильно он говорит, начал делать, но там же ничего еще нет, вообще ничего. Ни газа, ни воды там нет, просто стены. Згідно з чинним українським законодавством, громадяни пенсійного віку, люди з інвалідністю та інші особи, котрі перебувають у складних життєвих обставинах, яких зареєстровано внутрішньо переміщеними особами, мають право на отримання соціальних послуг за місцем реєстрації фактичного місця проживання такої особи. А також місцеві державні адміністрації в межах своїх повноважень мають надати переселенцям з комунальної власності у тимчасово безоплатне користування житлові приміщення, придатні для проживання, за умовою оплати особою відповідно до законодавства вартості комунальних послуг. Несправедлива ситуация, которая сложилась вокруг супруг колодяжных, заключается в том, что если отбросить все процессуальные нормативные формулировки, заключается в том, что с колодяжных взыскивают на данный момент средства, которые были выделены им государством на нужды проживания и возмещения затрат на коммунальные услуги, которые фактически ими и были использованы, потрачены на свои нужды по обустройству своего жилья. Как мы видели, условия проживания на сегодняшний день ужасные, в большинстве своем непригодные для жизни. Закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб не уточнює, як саме органи соціального захисту населення мають інформувати переміщених осіб стосовно їх прав та свобод. Тому і виникла ситуація, коли позивачем в судовій справі виступає управління соцзахисту населення Очаківської райдержадміністрації, а один із адвокатів обвинувачених захищає все ті ж соціальні права громадян. Мы, не зная закона, у нас не было ни телевизора, ни компьютера, ничего у нас нет. И это самое, нам постановление, которое я только увидела у следователя, когда нам уже предъявили обвинение в шахрайстве, в нарушении подделки документов. Мы получали эту допомогу на жилье, нам сказали на жилье, мы ее получали все время с 2014 года, каждые полгода. И так и ходили, бланки заполняли, и так и сдавали, и так и получали спасибо за это. Ну а теперь мы стали мошенниками.
За то, что не предупредили, мы не знали, что надо предупреждать. Несправедливость заключается в том, что люди, которые и так пострадали и не имеют на сегодняшний день средств и дома, потеряли все на своей родине, в месте, где они ранее проживали, привлекаются к уголовной ответственности. Наразі паралельно тривають два судових процеси. В першому розглядається впровадження стосовно звинувачень в шахрайстві та підробці документів, а в другій справі захист вимагає визнати договір купівлі-продажу будинку недійсним. Адже адвокати акцентують увагу на тому, що подружжя придбало будинок під час складної життєвої ситуації. Если договор купли-продажи признают недействительным, согласно законодательству, у этих людей не будет приобретенного жилья, у них останется их помощь выплаченная, то есть они уже ничего не будут должны государству. И в зависимости от расследования, какое будет, возможно, им будет возвращена помощь, которую они получали заранее. Но это должно быть судом признано недействительным договор купли-продажи. Я є захисником колодіжної Людмили Миколаївни і колодіжного Ігоря Всеволодовича у кримінальній справі, в якій вони обвинувачуються в шахрайстві та в підробці завідомо документів та використанні їх. Свою вину у вчиненні цих злочинів мої підзахисні не визнають, а та показують, що вказані злочини вони не вчиняли. В теперішній час триває досудове слідство, будуть встановлені судом всі обставини справи, і я сподіваюся, що буде прийнято законне рішення по цій справі. В теперішній час якісь висновки робити ще передчасно. Є необхідність оголосити перерву для допиту свідків обвинувачення. Будь ласка, немає заперечень щодо оголошення перерви у прокурора? Немає. Немає. Свідків немає ваших обвинувачень, так? Захисників? Так, вибухати. Немає заперечень? Немає. Обвинувачення не заперечуєте? Немає. Представник потерпілої особи не заперечуєте. Суд оголошує перерву в судовому засіданні. Наступне судове засідання заплановано на 21 грудня.